Всім привіт, з вами Павел, і сьогодні ми поговоримо про всі відсилки та пасхалки до фільму «П'ять ночей з Фредді». З вас лайк і підписка, а ми починаємо. Перша відсилка – це початкова заставка блимаючого екрану Universal Pictures. Другою відсилкою є електронний будильник головного героя, який програє ту саму мелодію, яку можна почути в кінці «П'ятої ночі». Через декілька хвилин бачимо книжку «Теорія снів», яка є жирною відсилкою до часів четвертої частини, коли усі думали, що перші три частини – це просто сон хлопчика, який плаче. Через декілька хвилин ми бачимо зображення веселки, яка сміється, з гри FNAF World. Коли Майк вперше приходить в піцерію до Фредді, можна замітити маленьку фігурку Бонні, а також вивіску «Співробітник місяця», де зображено багато відомих американських ютуберів по грі FNAF. Коли Шміт включає касету під назвою «Майк», на задньому фоні можна замітити Генрі Емілі із оригінальних ігор FNAF, який так само, як і Вільям, є засновником піцерії. Також під час перегляду касети можна замітити обличчя Фредді. Це є посиланням до першої частини, коли в Майка була галюцинація. Іграшка Балун Боя, яка лякала нас під час перегляду всього фільму, також з'явилась на стіні з малюнками. Коли Майк прийшов на другу зміну, уся його техніка дала збій, і він вирішив перезавантажити систему. Це одна із самих жирних відсилок на гру FNAF 3 і на її механіку. Пам'ятаєте костюм, в який Чіка хотіла посадити Ебі в кінці фільму? Це костюм Елли із третьої розповіді Фразбер Фрайт, та й в картині загалом. Дуже багато відсилок на похожі книжки, наприклад, той самий басейн із шариками із інтро The Pit, коли Фоксі ловила дівчинку. Тут на секунду з'явився Спаркі, якого ми не бачили в книжках, зато який з'явився в деяких частинах ігри. Ютубер Корікс Кеншен вклав дуже багато для того, щоб гра FNAF стала популярною, за що йому дали роль таксіста у фільмі. Забавно також і те, що він з'являється у сцені після титрів. В кінці фільму Ебі ховалася від Фоксі, точно так само, як Чарлі з книги «Срібні очі» Скотта Кафтона. І мало того, через декілька хвилин фільму Віллі помирає. І аніматроніки забирають його так само, як в книзі, яку я згадав раніше. В книзі «Четверта шафа» вже була ідея з малюнками на стіні, і сценаристи фільму вирішили позичити її. Коли починаються фінальні титри, ми можемо почути одразу три відсилки. На задньому фоні чуємо найпопулярнішу пісню з першої частини, а також починає грати відредагована мелодія ляльки-маріонетки із FNAF 2. Також в титрах ми можемо по буквах почути «Знайди мене», що є відсилкою на міні-ігри FNAF 2. Коли Вільям приймав Майка на роботу і читав його фамілію, він не просто так не зміг вимовити її. I am just trying to figure out who you are, Mr. Michael. Колись в далекому минулому він вбив брата Майка, Гаррета Шміта. Ще із самого початку фільму ми могли зрозуміти, що Венеса і Вільям – родичі, так як в інтро фільму їх імена і фамілії помічені фіолетовим кольором. Вандала, якого всередині фільму вбив Кекс Чіки, звуть Карл. Що цікаво, в оригінальних іграх FNAF Кекса також звали Карл, що натякало на його долю. Але це ще не все. Того самого Карла на футболці була зображена гра FNAF 6 Midnight Motories. Нянька Майка також взяла участь в погромі піцерії, за що її жер Фредді. А розправився він з нею за допомогою укусу 83. На моменті 33 хвилини в дзеркалі можна побачити напис «It's me», що є найвідомішою фразою з першого FNAF-у. Також, коли Майк говорить з Віллі, він каже «Це дві речі», що посилає на слова, які каже його дочка в кінці фільму. І тебе має хвилювати лише одна річ. Нікого не пускати. І чистоту мінімально підтримати. Це дві речі. Ти мала одне завдання. Одне! Забити йому баки і ліквідувати, якщо він щось рознюхає. Це два завдання. На фотографії, яку Венеса показує Майку, де вона мала з татом, можна побачити літочок його брата. А це означає, що жовтий заєць віддавав Венесі речі зниклих дітей. Вільям розказує Майку по телефоні все точ-в-точ, як було в оригіналі. Є охоронна система. Застаріла, але цілком функціональна. Одразу попереджаю, електрика іноді трохи... підгуляє. Решта все легко. Сидиш, дивишся на монітори і... не впускаєш незнайомців. Усе
нових зустрічей в ефірі? Сподіваюсь. Окей, I'll leave you to it. See you on the flip side. Ну а я дякую за увагу. Почуємося в нових відео.